Наші вітання! В ефірі корисна та потрібна рубрика «Чат для дівчат». І ми говоримо на різноманітні теми, які цікавлять дівчаток-підлітків. Так, і сьогодні ми розповімо вам про те, як правильно доглядати за обличчям нам, дівчаткам, та як правильно підкреслювати нашу природну красу за допомогою макіяжу. Усі ми прагнемо мати красиву і доглянуту шкіру, особливо якщо йде мова про шкіру обличчя. У підлітковому віці часто є проблеми з цим. Ти згодна? Так, особливо ці ненависні прищі, які вкривають все обличчя, і ти просто не знаєш, що з ними робити. Ще й якщо вони з'являються напередодні якоїсь важливої події. Я вважаю, що така проблема, як прищі, здатна погіршити не лише зовнішній вигляд, але й життя. Це часто спричиняє чимало комплексів та незручностей. Так. Тому у підлітковому віці потрібно думати про правильний догляд за шкірою обличчя. Він, звісно, відрізняється від догляду за зрілою шкірою. Особисто я дуже часто ходжу до дитячого косметолога. Він завжди дає корисні поради щодо догляду за обличчям. Як бачиш, у мене з цим проблем немає. У тебе дуже чиста шкіра. Я так само дуже ретельно ставлюсь до свого обличчя. Адже ми з тобою майбутні телеведучі. Наше обличчя – це візитна картка. Пропоную подивитися цікавий ролик. А до нас в гості завітала дівчинка, яка точно знає, що таке догляд за обличчям. Вона завжди виглядає на всі 100, а все завдяки правильній доглядовій косметиці та грамотному візажу. Привіт, Вероніко. Привіт, дівчата. Розкажи, чи були у тебе колись проблеми зі шкірою обличчя? Ні, насправді у мене проблем зі шкірою не було. Ну, якщо не враховувати перехідний вік, я думаю, кожній дівчині це відомо. Коли тебе висипає і ти в стресі не знаєш, що робити. Але якщо так, то таких уж проблем зі шкірою в мене не було. Чи часто відвідуєш косметолога? Ніколи я не ходила до косметолога, але дуже хочу попасти. Я думаю, що інтерв'ю з вами мене надихне для того, щоб я сходила. Тому що, на мою думку, це дуже корисно для здоров'я, ну і для мене. З чого починається твій косметичний ранок? Щоранку я вмиваю своє обличчя для того, щоб покращити його самопочуття. Також тонізую різними засобами. Та й здається все. Чи часто робиш свій макіяж і з чого він складається? Найбільше я не даю переваги якимось спокійним мейкапам через те, що мені здається, просто щоб вийти погуляти і якось гарно так ефектно намалюватися, думаю, це занадто. Краще я собі зроблю легкий мейк для того, щоб не дуже виділятись і виглядати якось спокійніше, ніж інші. Яким має бути макіяж дівчинки-підлітка, на твою думку? Я вважаю, що макіяж дівчинки-підлітку має бути дуже легким, для того, щоб не створювати дискомфорту. Дякуємо тобі, Вероніко, за цікаву розмову. А ми хочемо передати слово нашій незмінній колезі Олесі Литвинчук. Вітаємо, дівчатка, а ми вже спілкуємося з косметологом, який точно знає, яким повинен бути догляд за обличчям у підлітковому віці. Вітаю, пані Оксана. Вітаю вас. Найчастіша проблема підлітків – це прищі. Яка причина цього і як побороти? Перш за все, це є, звичайно, гормональна перебудова організму, яка відбувається, власне, в підлітковий період. Тобто він становить від 13 до 16 років. Хоча ці межі можуть бути суттєво коливатися в залежності від індивідуальних особливостей організму. Провокуючими факторами цього явища також є нераціональне харчування, так звана шкідлива їжа, улюблений всіма підлітками фастфуд, зловживання солодощами. Знову ж таки, як тільки з'являється перші прищики, особливо дівчатка починається активно маскувати за допомогою агресивної декоративної косметики, які цуплять або в старших сестер, або в мами, які відповідно не підходять їм ані за віком, ані за складом. Ну і звичайно, куди ж без цього, власне, рукоприкладство. Як тільки з'являється один прищик,
руки тягнуться його десь піддушити, і звичайно це відбувається без дотримання умов асептики, без ретельного обробки даної поверхні дезінфікуючими розчинами. Лишаємо так, гарненько, забрав, все, поїхав далі. А це є свого роду відкриті ворота для поширення інфекції. Які засоби по догляду для шкіри повинні бути у кожної дівчинки-підлітка? Перше все, засоби для умивання, які підходять вам за віком, за типом шкіри, за проблемою, з якою ви звертаєтеся. Тобто це не повинно бути засоби, які підходять сусідці. Це не мають бути засоби для мамини, це не мають бути засоби сестри, які вони використовують для щоденного вжитку. Це можуть бути засоби точкового підсушування, тобто з'явився якийсь прищик, є сучасна косметологія, пропонує без величезний перелік в даному випадку. Це є у вигляді стікера, це може бути у вигляді олівця, який наносить точково на конкретний вигляд. Це можуть бути засоби, наприклад, креми або емульсії, які є надзвичайно легкі в застосуванні, які будуть регулювати діяльність сильних залоз, якщо є на це потреба, але при тому всьому не обтяжувати шкіру. Чи потрібно підліткам відвідувати косметолога і як часто? Так, звичайно. На етапі чорних цяток, поодиноких висипань потрібно відвідувати косметолога. Що робити батькам, якщо вони бачать серйозні проблеми зі шкірою обличчя вашої дитини? Якщо проблеми дійсно вже серйозні, варто звернутися перш за все за допомогою спеціалістів, а не звертатися за допомогою до соцмереж, до певних груп, де вам обов'язково порекомендують в лапках дієвий засіб, який точно вирішить дуже швидко вашу проблему. Хочу ще раз наголосити, якщо в дійсності проблема є серйозна, якщо висипання надзвичайно багато, якщо вони не забираються, скажімо, не ліквідовуються за допомогою якихось простих доглядових засобів, це є консультації суміжних спеціалістів, це консультації вузьких спеціалістів. Гастроентеролог, ендокринолог, дерматолог. Знову ж таки, для дівчаток це ще додатковий гінеколог. А вже ми, косметологи, зі свого боку забезпечимо здоровий сяючий вигляд шкіри підлітка без ускладнень, без почервонінь, без рубцевих змін. Я ж дякую пані Оксані за цікаву та цінну інформацію. Сподіваюся, ви все змогли замотати за вус. Тепер я передаю вам, дівчатка, слово. Дякуємо, Олесю. А ми традиційно говоримо про зірок. Знаменитості – такі ж люди, як і всі ми. Але вони можуть дозволити собі багато чого, в тому числі і кращих косметологів. Але погодьтесь, навіть професіонали далеко не завжди можуть впоратися з вадами на обличчі. Тому ми розповімо вам про зірок, які мають такі вади. Американська акторка Камерон Діас з дитинства страждає на проблемну шкіру. Все це через надмірне захоплення фастфудом. Проте зараз жінка виглядає приголомшливо. А ось Меган Фокс має на обличчі рубці від видалених прищів і намагається це приховати під тонами макіяжу. Але час від часу зірка відвідує знаменитих косметологів. Зірка фільму «Пірати Карибського моря» Кіра Найтлі теж має не ідеальну шкіру, але маскується швидкими і ефективними засобами. Проте її шкіра, дякую їй за це, точно не каже. Ви не повірите, але навіть хлопці страждають на висипання та прищі. Відомий футболіст Кріштіану Роналду постійно бореться з цією проблемою. До речі, Олеся вже готова поділитися порадами. А тепер слухайте уважно поради. При перших проявах висипання зверніться до фахівця. Дітям важливо пам'ятати, що не можна самим обирати засоби для догляду за шкірою. Слід очищати лице за допомогою пінок та гелів. Використовуйте засоби для очищення шкіри без спирту. Вмиватись треба до 2 разів на день. Використовуйте тонізуючі засоби. При рясних висипаннях не варто користуватися скрабами. Не слід забувати про зволоження шкіри. Для цього підійдуть різноманітні креми. Пийте багато води та їжте фрукти і овочі. Не забувайте про регулярні фізичні навантаження. Тепер, дівчата, вам слово. Дякуємо, Олесю, ще раз. А ми будемо прощатися.
І хочемо наостанок побажати завжди пильно ставитись до своєї шкіри. Це дуже важливо. Саме у підлітковому віці усе формується. Навіть догляд за шкірою відіграє чималу роль. Не нехтуйте порадами. А з вами були Соня та Мері. Усім па-па!